Доброго вечора. В ефірі «Жасмін Інформ» із аналізом останніх подій, що сталися в регіоні. Сьогодні 21 листопада, субота. В студії Оксана Косенюк. І про підготовлені нашим колективом відеоматеріали коротко в анонсі. На Жашківщині відзначили День гідності та свободи. Тематичні години спілкування в Жашківській спеціалізованій школі номер 1. У недбалої матері, що мешкає на території району, вилучили 4 дітей. Звернення начальника служби у справах дітей з нагоди Всесвітнього дня дитини. Фахівці Держпродспоживслужби продовжують перевірки підконтрольних об'єктів. А також статистика захворювань на COVID-19 в Жашківському районі. Сьогодні вся Україна відзначає День гідності та свободи, цим самим вшановуючи жертв силового розгону студентів і молодих активістів, а також героїв, які віддали своє життя, відстоюючи цілісність і незалежність нашої держави на її східних рубежах. Відзначали річниці сумнозвісних подій на Майдані під час двох революцій – Помаранчевої та Гідності і на Жашківщині. Скромний пам'ятний захід в силу карантинних обмежень відбувся 20 листопада. Обирай свободу! Рідному народу, обирай свободу і добро ідей. Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей. Україна – це територія гідності і свободи. І нас зробили такі дві революції – Майдан 2004 року та революція 2013 року. Після Майдану і до цього часу Україна не має спокою. На сході України йдуть військові дії. За цей час загинуло тисячі мирних жителів та воїнів. Прошу хвилиною мовчання пом'янути Небесну Сотню, вшанувати пам'ять воїнів, які загинули на сході нашої держави. Вічна їм слава! Герої не вмирають! Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять загиблих патріотів, серед яких і наші земляки, до присутніх з промовою звернулася заступник голови Жашківської районної державної адміністрації Галина Загребельна. Споконвічна боротьба волелюбного народу за свободу виховала в українців нескорений дух, який ніколи не дозволить відступитися у захисті своєї гідності. Боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України і логічним продовженням відстоювання прав людини та громадянина. 21 листопада ми разом з усією країною відзначаємо День гідності та свободи. В цей день ми віддаємо шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. Патріотизм нинішнього покоління завдяки творцям української державності довели, що наш народ є господарем на своїй землі. Революція Гідності відкрила вікно можливостей для якнайважливіших змін України, процесу декомунізації, розвитку громадянського суспільства, що потужно виявило себе на Майдані у вигляді численних громадських ініціатив і волонтерського руху на розбудову війська і захист держави, подальших процесів трансформації нашого суспільства з посткомуністичного в демократичне. Ми не маємо права забути подвиги учасників Революції Гідності, учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, які відстоюють інтереси народу України в тяжкі часи сьогодення. Низько вклоняюсь всім героям Небесної Сотні, героям російсько-української війни, всім, хто віддав своє життя за право жити у вільній і незалежній державі. Адже їх подвиг є неоціненним для України. Найкращі сини та доньки України стали прикладом для нас та багатьох поколінь нащадків. Наш обов'язок своїми справами створювати добробут і забезпечувати процвітання Жашківщини, зберігати мир і злагоду в суспільстві, розбудовувати нову європейську державу. Адже від кожного з нас залежить, в якій Україні житимемо ми і житимуть наступні покоління. Щиро вітаю усіх
з Днем Гідності і Свободи. Бажаю мирного неба над українською землею, родинного добробуту і злагоди, незламної віри у щасливе майбутнє України та впевненості в завтрашньому дні. Нехай Господь береже нашу Україну і кожного з нас. Слава Україні! Ми, українці, маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій можемо досягти величної мети – побудови економічної, духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Читалося між рядків у виступах представників влади, зокрема, і міського голови. За важливість у надзвичайний день, тому що символізують ті чесноти українського народу, без яких ні держава, ні нація не можуть взагалі жити. Воля, незалежність завжди були тими пріоритетними чеснотами і напрямками, за які завжди боровся український народ. Боровся самовіддано, не жаліючи ні життя, ні здоров'я. Боровся з давніх давен, бореться і сьогодні. Дійсно, наші найкращі сини і дочки захищають сьогодні на передовій. Але і тут українці, і ми з вами, ті, хто свідомі, і ті, хто розуміють свою роль в суспільстві, працюють на благо і для розквіту нашої держави, нашої України. Хто на службі, хто в праці, хто на підприємстві, хто в школі, готуючи наших дітей і наступне покоління саме для того, щоб розвивали волю і незалежність. І я впевнений, як колись, так сьогодні і в майбутньому ті діти, які ми у спадок залишимо, а залишимо ми дійсно волю і прагнення до незалежності, вони також будуть їх захищати і будуть розвивати. Від того, яке ми їм залишимо сьогодення, буде наше майбутнє. А відтак я щиро бажаю нам найперше єднання, тому що і на передових позиціях, і на майданах, і тут на майданах сьогоднішній день, і в ті роки, коли була Революція Гідності, довели, що тільки єдність може перемагати. Тому сьогодні наснага і єдність – це основні фактори, які будуть захищати нашу незалежність, нашу честь і гідність. Нам міцного здоров'я, міцної сили духу, сили волі, незгасних цих почуттів для досягнення того, що ми бачимо в нашій Україні. А це тільки розквіт і розвиток. Дякую вам всім, що ви тут. День Гідності та Свободи – це чергова річниця свідомості, честі і моралі. І ми зобов'язані пам'ятати кожен день ті ідеї та принципи, які сповідували, за які поклали своє життя наші герої. Адже вони є рушійною силою і сьогодні у боротьбі за демократичні цінності, справедливість та права людини. День Гідності і Свободи відзначали і в навчальних закладах. Зокрема, у міській школі номер 1 упродовж останнього тижня проведено ряд тематичних заходів, інформаційних виховних годин, уроків спілкування, спрямованих на формування в учнів почуття патріотизму та поваги до героїзму і жертовності полеглих за незалежність держави. На коридорах школи тиша, адже традиційних масових заходів у зв'язку з карантином тут не проводять. Організовують лише виставки з публіцистичними матеріалами та світлинами на відповідну тематику. А от по класах вчителі знайомлять учнів з хронологією подій на Майдані, вшановують патріотизм і мужність громадян країни. 21 листопада, у День Гідності та Свободи, ми з вами вшановуємо громадянський подвиг, патріотизм і мужність учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Тому я хочу розпочати саме хвилиною мовчання в пам'ять загиблих на Майдані. Революція Гідності об'єднала весь український народ навколо високої мети – відстоювання незалежності України, її розвитку в європейському співтоваристві, захисту демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, досягнення гідного рівня життя і праці. Це намагалась донести своїм п'ятикласникам вчитель історії Юлія Миколаївна. Шукаючи Європу, діти, ми
знайшли Україну. Головний символ Революції Гідності, звичайно, є прапор України. А духовний її помічник – це наш національний гімн. І революція відбулася не лише в політичному житті країни, а вона відбулася в наших серцях, в нашій свідомості, дітки. Адже Україна – це саме територія нашої гідності та свободи. Говорили і про символи пам'яті Євромайдану, слухали музичні композиції, присвячені тим подіям, декламували вірші на відповідну тематику, що змушували юних слухачів іще більше зрозуміти трагізм революції та подвиг героїв сьогодення. Країна мати стогне у біді, на захист ненька стали всі до бою, допомагають сиві й молоді, і я свою дістала знову зброю. Я так не хочу крові і смертей. На двері в хаті я приб'ю підкову, я не стілюсь з автомата у людей, бо моя зброя – моє щире слово. Мені йти 23-й рік, я маю безліч мрій та планів, я бачу тих, хто вмер і зник, тому я зараз на Майдані. Тримаюсь мужньо, в обороні, і ці моменти незабутні. Я знаю, камінь цей в долоні назавжди змінює майбутнє. Мені йде 23-й рік, і я лежу у власній крові. Надію маю, кулі дві, одна в грудях, а друга в скроні. Хоч ми не воїни, не козаки, що йшли стріляти, але померли не дарма. Нас будуть завжди пам'ятати. Герої Небесної Сотні – теперішній голос нашого сумління та нашої громадянської поведінки. Небесна Сотня – це наша біль і наша гордість. Власне, як і всі ті, що загинули, відстоюючи територіальну цілісність української держави на її східних рубежах. Герої. Хто ж вони словами підростаючого покоління? І саме героям ми завдячуємо своїм життям. Саме ті Небесні Сотні, фотографії яких у нас будуть вічно стояти в нашій школі. Будь ласка, не забуваємо ці імена, не забуваємо їхні обличчя, адже заради нас вони зараз лежать у землі. І от, давайте зробимо підсумок нашої виховної години. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте за героїзм? Хто такий герой, на вашу думку? Я думаю, герой – це той, хто допомагає людям, тих, хто скривджені якимись злими людьми. Герой – це той, який хоче, щоб більше людей були живими. Він хоче, щоб країна процвітала така, яка вона є. Щоб країна ставала кращою і герой зберігає більше людей живих. Герої – це ті люди, які завжди готові допомогти в самій трудній ситуації. Герої – це ті, хто рятуються, допомагають та підказують. Герої – це захисник для всіх людей. Нашої державі на старт дякую і Вероніка. Герої – це той, хто віддав своє життя для того, щоб ми жили дружно і наша країна процвітала. Розбирали зміст понять «гідність» та «свобода» і учні 5-го Б-класу під час години спілкування, присвяченої революційним подіям на Майдані. Є нація, яка знає всі на світі. Ми є народ, піднявшись з колін, і переможне сонце правди світить, співає наш державний гімн. Нехай ніхто не половини твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Що об'єднує всі ці вірші? Яка єдина думка? Про те, що Україна цільна і неподільна. Про те, що вона є вільною державою. І про те, що кожна людина в ній має право на слово і на вибір, який хотіли побрати українці в 2013 році, коли вийшли на Євромайдан. Слухаючись слова своїх вчителів, готуючись до цих уроків, у дітей формувалися свої думки та висновки щодо подій на Майдані та жертовного подвигу героїв сьогодення. Потрібно цінувати цей день, щоб вони допомогли нам жити, що ми на цей час живі, без них би ми зараз би могли б бути, може, не вільними були. Потрібно цінувати ті, що за нас пожертвували своїм життям. Я для себе цікаво дізналася
як люди захищали нашу країну, як була ця революція гідності, як люди стояли за Україну на Майдані, як вивоювали нашу свободу, як люди стали свободні. Завдяки їм, тим людям, які захищали нашу країну, ми зараз тут всі сидимо в цьому класі і живі, здорові. Коли було це все, на Майдані люди стояли і там були герої, їх били, виганяли, але люди хотіли бути там. Вони хотіли відстоювати свою Україну. Тому і всі люди, які зараз, які врятували нашу Україну, вони знали, що про них буде пам'ять, і вони, і ми всі, що живемо, ми всі ними дуже гордимося і раді, що вони якби поклали своє життя, щоб ми жили і Україна процвітала. Я вважаю, що це дуже важливий подвиг, тому що вони врятували нас, і ми зараз всі живі, здорові, сидимо тут, в нашій країні, і наша країна процвітає далі. Я думаю, що люди, які полягли під землю, вони реальні герої, тому що вони спасали нашу Україну. І хотіли, щоб люди жили в вільній державі, і щоб ніколи не було в них нічого поганого, і всі були здорові. На мою думку, герой – це та людина, яка може в будь-який момент спасти людей інших. Той, хто готовий піти на все ради людей. Той, чиє ім'я буде де всім відоме. Той, хто справжньо і щиро любить свою країну. Сьогодні дізнався про те, як почалася війна. Про початок помаранчевої революції, про те, хто такий герой, про любов до своєї країни. Такі заходи в нинішній час як ніколи актуальні, адже сприяють національно-патріотичному вихованню підростаючого покоління, яке починає свій шлях пізнання та розвитку саме зі школи. Національно-патріотичне виховання в нашій школі не підвладне часу. Незважаючи на карантинні умови, стан захворюваності, ми все ж таки намагаємося пробудити і спонукати дітей до формування патріотичних цінностей. Впродовж цього тижня на виховних годинах, на тематичних зустрічах з учнями, вчителями нашими проводяться бесіди, спілкування, різноманітні форми роботи, які спонукають ще раз замислитися і оцінити, чи гідний я українець, чи маю я ті всі цінності, за які боролася Небесна Сотня. Відповідь, яка, можливо, не має невідкладна часом, і вона не має остаточної відповіді, але вона формує у дітей патріотичну думку. На Жашківщині у недбалої матері вилучили 4 малолітніх дітей. Таке рішення було прийнято на засіданні комісії з питань захисту прав дитини райдержадміністрації за участю безпосередньо самої жінки, яка неодноразово залишала дітей без нагляду та вела аморальний спосіб життя. 20 листопада в Жашківській районній державній адміністрації скликають термінове засідання комісії з питань захисту прав дитини, на якому розглядається питання неналежного виконання жителькою району батьківських обов'язків. Сьогодні ми зібрали екстрене засідання комісії, розглянути з позиції захисту прав дітей. Це мова йде про 4 діток, які проживають із мамою в селі Хижня Жашківського району. Зловживала спиртними напоями, час від часу могла кудись повіятися, не дбала належним чином про 4 малолітніх діточок. Тому перебувала на контролі правоохоронних органів та служби у справах дітей Жашківської райдержадміністрації. До недавнього часу жінку все-таки вдавалося контролювати. Втім, події останнього тижня змусили відповідальні служби прийняти більш жорсткі міри покарання блудної матері, аби врятувати дітей від голоду, холоду та хвороб, які за такої материнської турботи вони могли б легко набути.
12.11.2020 року до Служби справ дітей надійшло повідомлення телефонне щодо залишення малолітніх дітей. За результатами виїзду було встановлено, що четверо дітей залишені на сторонніх осіб. Були підозри вважати, що вони не могли б здійснити належний догляд, так як, можливо, перебували в алкогольному сп'янінні. Було зафіксовано двоє повнолітніх чоловіків в помешканні. Дітки за результатами зовнішнього огляду було встановлено, що дітки занедбані в деякій частині, грязні, санітарний стан бажав би бути кращим. В будинку брудно, речі розкидані, одяг непраний, на кухні було брудно. Посуд немитий на столі стояв, з продуктів харчування було зафіксовано, що залишки рідини похожої, схожої на суп, та пуста банка з-під консервів. Іншої їжі в помешканні не було, холодильник вимкнений, пустий. Згідно розмови з дітьми, яка була проведена, було встановлено, що мати їх залишила напередень, тобто 10 числа. Під час розмови з чоловіком, тобто повнолітнім, який перебував в будинку, він також повідомив, що громадянка поїхала за власними справами до міста Золочева, але він, тобто дітей залишила на нього, але він догляд як такий не здійснював, він просто був присутній. Були складені відповідні акти проведення оцінки безпеки дитини, проведені розмови дитини, та було вирішено в загальному влаштувати дітей до дитячого відділення Жашківської центральної лікарні, що було виконано в той же час. За її словами, вона сказала, що я не знала, що потрібно когось повідомляти і що не можна залишати дітей. Під час розмови була стані алкогольного сп'яніння. На чіткі питання, де вона, за якою адресою, як сконтактувати, коли вона зможе приїхати, відповіді почуто не було. В якому стані поступили діти до райлікарні та як почуваються сьогодні, повідомила членів комісії завідувач дитячим відділенням Жашківської ЦРЛ Інна Коляденко. Соматичний стан відносно задовільний, але дітки були неохайні, дітки були недоглянуті, були ознаки шкірних захворювань, лишаїв двох хлопчиків. При детальному огляді були педикулюз у всіх діток. Видно, що лишай не сьогодні і не тиждень, йому там вже дуже багато ділянок алопеції, відсутності волосся, вражені ділянки, занедбані, не ліковані. Коли розпитували діток, коли з'явились вабочки, що робили, чи мама лікувала, дітки казали, мама якимось кремом чи шампунію мила, де були тваринки намальовані. Ну, в плані соматичних патологій на момент поступлення виявлено не було, але менше хлопчик дислоковується, шум серця, швидше всього в дитини вроджена вада сердечка є. Коли вже збирали анамнез у дітей, говорять, що медичної документації як такої немає і не було, тому інформація вся зі слів дітей. Що Захарчика дірочка в сердечко, як розказуються діти. Тобто швидше всього вроджена патологія є. Говорять, що мама в лікарів була, консультувалися, ніби вже там стан краще, ну коли мама була, чи це контролюється, чи не контролюється. На базі нашої лікарні можливості такій малій дитині зробити УЗІ серця ми не маємо. Тобто цей хлопчик потребує до обстеження. Виявляється, горе-матуся з малолітніми дітьми проживає на території Жашківського району не так давно. Лише рік після того, як взяла участь у телевізійному проєкті «Говорить Україна». І прямо в студії отримала пропозицію від монахині села Одай Хижнянської сільської ради переїхати на постійне проживання в її будинок. Героїня програми погодилась, і в селі її гостинно прийняли та створили усі необхідні умови для проживання з дітьми. І вже за той короткий проміжок часу жінка зуміла як заслужити довіру та співчуття односельчан, так і позбутися її. Та програма, це стосується кожного. Мене отак повідомили з редакції програми. До завтра, чи ви не проти, приїжджають до вас діти. Знаєте, коли в школі мало дітей, почалися, знаєте, дітки, маму характеризують нормально. Значить, це навдає хата добротна. Ми зробили ремонт буквально за... Живі, радуйся, все, отак заходь. Все, і продукти, все. Ну, я радів цьому, тому що, знаєте, це хата монастирська, монахиня подарила їм. Півроку було прекрасно, я вам скажу, ну, я прекрасно. Це було нормально, ми дружини все допомогли. Знаєте, ми вже дорослі, діти в нас дорослі, маленькі дітки, чого не допомогти, знаєте, все. Чим треба було, все. Ну, через півроку вже, значить, наша допомога залишилася непотрібна. Ареал на її знайомство розширився.
Ну, хоч я кажу, суботинників, бо це погане слово, ну, таких, знаєте, друзей по її напрямку. Вона вивчила, як можна мене вести, як це. Ну, я з добрими намірами, мені жалко дітей було. Я, нам така мова була, ми переживали за четверо дітей, не так, як за мама, а за четверо дітей, знаєте. Починалися з чарки, там пусила її город, помогла, ну, діло в тому. Попрацювала, заробила ці 20 гривень, галопом на ніч додому, і все. Там навіть хай ти випила тут час, ну знаєте, але додому, ну коли? 4 дні не був вдома, знаєте, 4 дні вдома. Тим більше в одного людини туберкульозна, людина відкрита хвора туберкульоз, вона з ним сидить, я не знаю, може ще щось вони робили, я не знаю. Гарна жінка, на вид все нормально, а в голові не вистачає що. Але після того, як приїжджала вже служба з поліцією, мені кажеться, вже після того, вже пробив сигнал, зупинися. Вона приїхала на базу цього жителя в свою хату. Хватило 2 тижні. 2 тижні. І понісло знов, і від людей чую, знов була п'яна. А по дітках ми бачимо, не появилися в школі. Все, наче щось там не то. Коментарі, що прозвучали, виявились не на користь блудної матері, яка увесь цей час сиділа в кабінеті та здавалася пригніченою через дану ситуацію. Втім, судячи з відповідей жінки на будь-які запитання та зауваження членів комісії, вона і досі не усвідомлює, що накоїла. Конкретних аргументів, які могли б виправдати її дії, ніхто так і не почув. А ви зростали в повній сім'ї? У вас були мама, батько? Так. Да. Мама вас доглядала? Так. Да. Мама була постійно з вами, да, коли ви були маленькі? Тобто у вас ніколи не було такого відчуття відчути, що ваші діти зараз відчувають? Маленькі. Що вечором нема мами, нема кому покупати, нема кому передіти, нема кому покормити. Вони голодні. Що значить наш час діти голодні? Це, мабуть, в голові не вкладається. Як можна дітей голодом морити? Дана особа, яка здійснювала догляд за дітьми, це особа, яка потребує сама бажано догляду сторонньої особи, можливо, консультації якихось лікарів. Вона не може здійснювати чисто фізично догляд за 4 дітьми. А скажіть, будь ласка, за рахунок яких доходів ви живете? Теж дітям треба і кормити. 3000 то що отримую, і все, аліменти виплати 3000. Ви якусь роботу собі ще шукали? Людям допоможу. Пай знімаю, я ходила на буряк'є. І люди мені допомагали. Горілка. Допомагала таким, що, знаєте, посидіть по вечері піти додому, або не піти на цей вечір. Вони давали мені сумки і клали і смалиці, і що мої муки, і давали. Хата дійсно, там навести порядок, просто порядок навести, помити, повимивати, постирати, там добротна хата, в якій досить комфортно, можна жити, нічого там не бракує. І абсолютно. Все. 50 сотів. Я такі маленькі кусочки посадила картоплі, тому що я не мала, ну, картоплі, Ігор Григорович привіз картоплі, щоб я посадила. Я посадила, і то, що ми молодою її їли, знаєте, копали і їли. Ну, ви ж приблизно уявляєте, скільки треба на рік картоплі для вашої сім'ї. Якщо ви звернулися, що вам допомогли з насінневим матеріалом, то вже не проблема, скажімо так, її за літо обробити і мати на зиму дітям їсти. Але там мало було, я мало посадила. Що вам кажу, що ми з'їли, коли наша молодою була, ми копали і їли. Можна прослідкувати певну закономірність. Ми минулого разу заїхали, на столі була, ось Григорович не дасть обманути, банка консервів і щось рідке в тарілці не миті. Да. Цього разу ми та сама ситуація приїхали, на столі кухонному, банка пуста з консервів, кілька в томатному соусі. Жодних запасів продуктів, як і минулого разу, ми не могли віднайти, так і цього разу. Жодних запасів продуктів. Діти бачили, що на 2 дні 5 не могли відбудувати. Особливо найменший хлопчик, 3 роки, ми просто дивувалися, як він то все просто такими порціями діти бідні їли, і бувати там, між приймами їжі мусили ще годувати, бо ми, я думаю, до цього годування можливо. Діти страждали від недоїдання. Ну, вони не скажуть, діти фізично розвинені, не сказали, що вони там не доїдають хронічно. Дітки доволі впитані, але на той момент, коли до нас буде доставлено, то швидше всього, я думаю, кілька днів, так як треба, вони не хочуть. Поки рішенням комісії дітей у жінки просто вилучили та відвезли до Уманського навчально-реабілітаційного центру на певний період, тим самим надавши їй шанс на виправлення. В іншому ж випадку буде розглядатися питання щодо позбавлення материних люї батьківських прав. За результатами засідання комісії захисту прав дитини було прийнято рішення щодо тимчасового поміщення дітей до Уманського
навчально-реабілітаційного центру на період подолання складних життєвих умов, в якій опинилася дана громадянка. Після усунення всіх недоліків, які призвели до даного факту, службою справа дітей буде розглянуто питання щодо повернення дітей додому. В подальшому дана сім'я буде перебувати на постійному контролі Служби справ дітей, районного центру соціальної служби дітей та молоді, ювенальної поліції. Тобто буде проводитись робота щодо спрямування даної громадянки до нормального способу життя. Термін перебування в даній установі, навчально-реабілітаційному центрі, обмежений 9 місяцями. Тобто терміну до 9 місяців, де діти можуть перебувати там, у випадку, коли громадянка не виправилася, не стала на шлях виправлення, не подолала всі труднощі, які призвели до утворення складних життєвих умов, службою справ дітей буде порушене питання щодо позбавлення даної громадянки батьківських прав та подальшої передачі дітей в сімейні форми, в сімейні чи інші форми виховання. От такий незабутній подарунок своїм 4 кровинкам зробила Хижнянська горе-матуся у Всесвітній день дитини, забезпечивши їм своїми діями безумовно кращі умови життя, але позбавивши найголовнішого – материнської любові, тепла і турбути. Саме 20 листопада 59-го року Генеральна асамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини, а у 89-му – Конвенцію прав дитини. Цей документ, який ще називають дитячою конституцією, є основоположним для захисту прав дітей у всьому світі та в Україні, зокрема. Дитина була і залишається головним пріоритетом як для держави, так і кожного свідомого громадянина. І робота Служби у справах дітей спрямована на захист прав, свобод та законних інтересів дітей. Користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх діток Жашківського району Всесвітнім Днем дитини. Саме цей день, 20 листопада 1959 року, було ухвалено Декларацію прав дитини. Основною діяльністю нашої служби є всебічний захист та контроль за дотриманням прав дітей. Ми проводимо дуже значну роботу щодо виявлення правопорушень відносно дітей, щодо виявлення дітей, які перебувають в нежиттєвих умовах. Кожна дитина, незалежно від статі, походження, кольору шкіри, має певні права, які гарантовані її державою від самого народження. Право на громадянство, право на освіту, право на медичне забезпечення. Служба справ дітей, в свою чергу, всілякими діями сприяє всебічному захисту та контролю за дотриманням прав дітей. Хочеться окремо подякувати нашим батькам-вихователям дитячих будинків сімейного типу, які розміщені на території Жашківського району. Хочеться подякувати за їхню щоденну працю, спрямовану на гідне та належне виховання дітей. Хотілося б звернутися до батьків на виховання, яких перебувають дітки, з проханням всіляко сприяти всебічному розвитку дітей, ні в якому разі не порушувати їхні законні права і інтереси. При будь-яких проблемах, при будь-яких нерозуміннях, при будь-яких негараздах просимо звертатися до Служби справ дітей Жашківської районної державної адміністрації. Держава створює всі умови не лише для того, щоб дитина виросла розумною, освіченою, а й намагається допомогти в реалізації їхніх прав і обов'язків як члена суспільства. Ми ж, дорослі, зі свого боку маємо зробити дитину щасливою. Як сказав Василь Сухомлинський, діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії та творчості. Тож даруємо їм батьківську турботу, вчительську увагу, життєву мудрість і тепло душі. Плекаємо наших дітей в атмосфері любові і розуміння, адже освічена та щаслива молодь сьогодні – це успіх для країни завтра. Фахівці Держпродспоживслужби продовжують здійснювати перевірки щодо дотримання суб'єктами господарювання карантинних вимог. На що звертають увагу захисники прав споживачів та на чому наголошують працівникам торгівельних закладів, бачила наша знімальна група. Карантин триває, а тому маємо продовжувати жити за встановленими правилами та рекомендаціями. Суб'єкти господарювання, в свою чергу, керуватися постановами Кабінету міністрів України і головного санітарного лікаря щодо ведення діяльності в нинішній час. А контроль за дотриманням цих постанов здійснює серед інших Держпродспоживслужба, щодня перевіряючи підконтрольні об'єкти, зокрема і заклади торгівлі. Ви працюєте одна чи ще є працівники? Я одна. Скажіть, дивіться, відповідно до постанови 17 головного санітарного лікаря України, перед приступанням до роботи ви повинні
якщо ви один працівник, виміряти температуру і занести показники у журнал. Чи є у вас таке? Так, є щось. І прилад для вимірювання температури? Прилад беру в сусідньому магазині, а це прибираю. Так. Магазин Дольче, температурний скринінг. Ви просто Оля себе. Ну, да? Да. Сьогодні у нас число 19. Я зрозумів. Хорошо. Так, на вході до закладу організоване місце для обробки рук спиртовим антисептиком. Да, у нас біля дверей стоїть. Добре. Інформаційні матеріали щодо профілактики коронавірусу на дверях. Режим роботи з розрахунку. Один відвідувач на 10 квадратних метрів торгової площі. У вас 60, який розрахунок? 60 квадратів у нас. 60 квадратів і обмеження, ви вказали на дверях. Найбільше двох осіб. Ви найбільше двох осіб, зрозуміло. Тимчасове маркування для перебування в черзі з дотриманням дистанції між відвідувачами не менше 1.5 метра. У вас відмітка є. Раз, два, три відмітки ви поставили. Да, хорошо. Так, протиепідемічна вимога при використанні корзинок ви не використовуєте. У вас такого не передбачено, зрозуміло. Відвідувачі перебувають, на жаль, відвідувачів зараз немає, але ви слідкуєте за тим, щоб відвідувачі суворо в масках, одягнені правильно, закривали нос і рід. Хорошо. Працівники закладу одягнені медичну маску, єсть і одноразові рукавички. Добре. Централізований збір використаних масок, паперових серветок в окремі контейнери з кришками та одноразовими поліетиленовими пакетами з подальшою утилізацією. Там у нас є кулечки, внизу кладу в пакетик і в контейнер. У вас таким чином, так? Да? Скажіть, як часто ви міняєте свою маску? Кожні 2 години. Кожні 2 години. І запас масок у вас відповідний. А можете продемонструвати, так, щоб ми бачили? Ось у нас упаковка масок. Угу. І рукавички. І рукавички. Добре. В ході моніторингових обстежень захисники прав споживачів надають роз'яснення та рекомендації щодо дотримання маскового режиму, соціальної дистанції, проведення заходів дезінфекції у приміщеннях. Фіксують подробиці перевірок документально. Ви як працівник, да, у вас мають виміряти температуру тіла і показники занести у журнал. Угу. Оце сушить. Давайте ви вимірюєте. Так, я покажу. Ви одна тут працюєте, так? Да. Це на вході до закладу у вас повинно бути організоване місце для обробки рук спиртовим місцем розчину. Є. От дивіться, на віконці стоїть там дозатор, є перчатки і є маски, може в кого немає маски. Запас антисептика у вас є, да? Є, да. Якщо він використається, у вас є чим говорити. І там воно в нас лежать для використаних ложів у кожному. Хорошо, то ми далі йдемо. Інформаційні матеріали щодо профілактики ковіду у вас. Профілактика коронавірусної інфекції в інтернеті пам'ятник. І вона, щоб обов'язково була на видному місці, та, щоб люди користувалися нею. Добре? Та ми такі друки написали, що заходити тільки в масках і все, щоб наче подвіль. Треба, щоб люди ще знали. Так, режим роботи з розрахунку. Один відвідувач на 10 квадратів. У вас виходить 2, да? Ми на дверях ще. Ви ж більше не допускаєте, якщо що, інші чекають. Ну, у нас, якщо чесно, то у нас таке, да, ну, нас, а да, все-таки новорічні свята, різдвяні, можливо, чоловіки. Ну, у нас люди, я дивлюся, як от приходять, як тільки тут відкривають двері і бачать, що тут хтось стоїть, то вони чекають на вулиці, самі люди вже самі по собі, вони вже попривикали. Так, тимчасове маркування для перебування в черзі на відстані 1.5 метра. Є у вас маркування, так? Да, так, я тут так собі зробила, але що бачите. Так, протиепідемічні вимоги при використанні корзинок не використовуєте. Відвідувачі перебувають у вас виключно в масках. У масках. Слідкуйте, просто, щоб правильно була одягнена маска, накривала. У масках, бо ми самі за себе переживаємо. Ніс, рот. Так, працівники закладу одягнені в медичну маску. Так, та одноразові рукавички. Значить, рукавички є, як тільки обслуговуєте, да, відвідувачі обов'язково надягаєте. У нас є запасні, всі маски лежать. Покажіть нам наявність у вас запасних масок. Дивіться. І рукавичок. Так,
це всі наші маски, а це наші рукавички. Це рукавички, да. Добре. І ви їх використані, утилізуєте в контейнер? Так, кожен віддільно в кулючок кладемо і це. Так, умови для дотримання особистої гігієни, наявність рідкого мила, антисептиків, паперових санузлів. Можна це показати, чи бачите? Так. Паперові рушники є, дивіться, зверху лежать. Так. Кожне прибирання ви маєте фіксувати в журналі прибирання. У вас є такі журнали? Так. Дивіться, що я в 9 мила написала. Зараз мені в 11 часов знову мити, в 11.15. З 9 до 9.15 ми так собі відмічаємо. Так, централізований збір зараз бачили. З 14 листопада в Україні почав діяти карантин вихідного дня, який передбачає, серед іншого, зачинення непродовольчих магазинів. Тож, принагідно, Ігор Миколайович наголошує і на дотриманні цих карантинних норм та нагадує про адміністративну відповідальність. Я хочу вас попередити про порядок роботи у вихідні дні. У нас введений в країні карантин вихідного дня. Тобто ваш заклад підпадає під той, ту вимогу, коли ви працювати в вихідний день не можете. Так? Ви пам'ятаєте, тому що ми з органами поліції, з представником міської влади їдемо, перевіряємо, і в разі порушення цієї вимоги на вас, як на фізичну особу, може бути складений штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Тому, будь ласка, дотримуйтесь карантину вихідного дня, не будьте порушником. Ми знаємо, субота, неділя ми вдома. Під те, що вихідний день ви не працюєте, значить, дивіться, будьте обережні. На фізичну особу у нас 17 тисяч гривень штрафу. Ми не ризикуйте. Ні, не ризикуємо вдома, бо, ну, по-перше, це й за себе переживаємо. Тоді будьте здорові і дотримуйтесь протипідемічних заходів. До побачення. До побачення. Що стосується продуктових магазинів, вони на вихідних працюють в звичному режимі. Втім, контроль Держпродспоживслужби за діяльністю таких закладів не менший, адже правила ведення торгівлі під час пандемії єдині для всіх. Відповідно до вимог постанови номер 17 Головного санітарного лікаря України, ви повинні перед тим, як приступаєте до роботи, провести вимірювання температури у працівників і відповідні показники занести у журнал. У вас таке робиться. Кажіть. Так, дивіться, це температура. Можна я змінити? Це температурні кожен день, ранком і вечором. Підождіть. Ви одна тут працюєте, так? Так, числа йдуть. От. Ну, бажано вказувати прізвище, ініціали, щоб можна було. Та як я тут одна. Ну. От, а в мене так ось, а з тієї сторони я пишу температуру вимірюю. Ранком і вечором. Ну, до скільки працюю. Термометр є. Давай покажіть. Скажіть, є. Ні, все понятно. Це є. Так. На вході до закладу організоване місце для обробки рук спиртомісний антисептик. Є. Це у вас там коробка. Да, стоїть. Так, стоїть. Так, інформаційні матеріали щодо профілактики ковід. Є, стоїть сторони, 2 години, через кожну годину. Це щодо режиму роботи і дотримання заходів. А по профілактиці коронавірусної інфекції через 2 години там написано прибирання. Для населення попередження, що таке ковідна інфекція, як правильно носити маску. Думаєте, хтось не знає вже цього. Ну, є така вимога постанови, тому я вас прошу, поновіть. Да? Добре, кажу. Так, режим роботи магазину з розрахунку. Один відвідувач на 10 квадратних метрів. Є, у вас, дивіться, позначено в нас. Ні, у вас має бути вказано, скільки максимально там людей два, має бути. Там два в мене відбудуть. Там написано, у вас є, дві людини. Хорошо. Тимчасове маркування для перебування в черзі. Тимчасова відмітка. Ну так, це ось. Да, на відстані півтора метра. У вас відмітка є. Є, тут якраз на двох людей розраховано. На двох людей. Так, корзинки ви не використовуєте. Відвідувачі перебувають в закладі виключно в масках. Правильно одягнені, щоб був закритий ніс та рот. Так, ви слідкуйте за цим, тому що штраф буде і як на відвідувача, який без маски ходить, і на вас, як на особу, яка не проконтролювала дотримання режиму в вашому магазині. Обов'язково контролюйте усі питання, що ми з вами сьогодні пройшли. Пам'ятайте, що у нас працює карантин вихідного дня. Ви можете працювати в вихідний день, але що не пізніше 22-ї години. Ми дійшли до 6. Ну, все рівно, щоб ви це пам'ятали і не порушували карантинні вимоги проти епідемічних заходів.
Загалом ситуація в районі перебуває під постійним контролем захисників прав споживачів. Моніторингові обстеження продовжуватимуться, тому не варто нехтувати протиепідемічними вимогами, наголосив Ігор Вініцький, поділившись результатами перевірок, проведених з минулого тижня. Держпродспоживслужбою продовжується робота, яка направлена на контроль дотримання протиепідемічних заходів, карантинних вимог. Якщо говорити уже цифрами, то з минулої п'ятниці по сьогоднішній четвер нашою службою вже було проведено більше 20 перевірок. І хочу відзначити, що у двох випадках ми задіяли адміністративні заходи, були складені протоколи на штраф за порушення протиепідемічних заходів та санітарного законодавства. Хочу також сказати і про те, що в країні поки що працює так званий карантин вихідного дня. І Держпродспоживслужба приймає активну участь у комісійних перевірках. До перевірки залучені органи поліції, представники органів місцевого самоврядування. Зазначу, що ми працюємо як в день, так і в вечірній і нічний період. Завдяки поліції ми маємо змогу об'їздити практично весь район. Тому я хотів би звернутися до підприємців і до всіх громадян не порушувати вимоги карантину вихідного дня. Адже для фізичних осіб-підприємців існує штраф в розмірі 17 тисяч гривень, для юридичних осіб цей штраф буде сягати 34 тисяч гривень. Як відомо, у цей період карантин вихідного дня можуть працювати лише окремі суб'єкти господарювання, а саме ті, що реалізують харчові продукти, аптеки, заправки, всі решта мають бути закритими і не працювати. А завершуємо наш випуск новин свіжою інформацією щодо захворюваності на COVID-19 в Жашківському районі. Який стан справ на 20 листопада, повідомляє заступник голови районної державної адміністрації Галина Загребельна. За офіційними даними Черкаського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 19 листопада 2020 року в Жашківському районі зареєстровано 277 випадків захворювання на коронавірус COVID-19. За оперативними даними Жашківського лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 20 листопада 2020 року маємо 331 випадок цього захворювання. Одужало 206 осіб. Наразі у лікарні лікується 27 хворих з пневмонією та ще знаходиться 5 осіб з підозрою на COVID-19. Ситуація ускладнюється з кожним днем. Будьте свідомими. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Будьте здорові. Щодо роботи ринку. Ринок буде працювати з додержанням всіх протиепідемічних вимог. І це наразі вся інформація. Сьогоднішній випуск передачі «Жасмін Інформ» ви матимете змогу переглянути у понеділок в традиційний ефірний час. Випуски інформаційних програм також розміщені на каналі в YouTube та в соцмережі Facebook. Залишайтесь із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм ви і ваші знайомі. Тож повідомляйте нам про події варті уваги та неординарних людей із вашого життя. А ще бережіть себе та будьте здорові. З вами була Оксана Косенюк. До зустрічі в наступних ефірах.